ефір середи «Файного ранку». Ірина Прокопишин та Михайло Павленте. І знову витягнули у студію цікавих та активних гостей, так. Молодих людей, які роблять на своєму місці все для того, щоб їхня справа жила. Хто прийшов сьогодні до нас в ефір? Друзі, насправді добігає до завершення можливість зареєструватися на проект «Державотворець». Саме тому вам потрібно просуватися ближче до екранів своїх телевізорів, робити максимальний звук гучніший так на своїх гаджетах. Тому що саме про цей проект ми будемо говорити сьогодні з гостями нашої студії. До нас завітало троє гостей. Саме Степан Пилипишин, це менеджер проекту. Анастасія Парашчук, медіа-менеджер, і також Ярослав Жданович, фандрейзер, якщо я правильно це вимовила. Фандрейзер. Я пропоную розпочати з того, по-перше, привіт, раді вас бачити, так? Раді, що ви прокинулися, тому що інколи таке буває, що гості у нас приходять пізніше, але це не про вас. Що це за, які обов'язки саме в тебе, так, оце іншомовне словечко, чим займається людина, яка має назву такої діяльності, так? Ми дуже любимо насправді іншомовні словечка. От, чим я займаюся? В нашій команді на мене так накладено відповідальність за пошук коштів, за пошук ресурсів для реалізації проєкту. Тобто проєкт, як відомо, тижневий, він має багато блоків, і відповідно на все потрібно якісь ресурси. От, десь щось ми залучаємо там на благодійній основі, а десь треба заплатити. Відповідно, я як представник команди ходжу там до бізнесу, до там інших місць, де можна залучити ресурси, і відповідно реалізуємо цей проект. Ти та людина, яка в команді тримає гроші у себе. Так, ти відповідаєш за фінанси. Я гаманець команди. Ти гаманець команди. З чим стикаєшся, коли доводиться вибивати кошти? Насправді, поки що бізнес Тернополя, поки що влада Тернополя дуже лояльно до нас ставиться. Ми не чули відмови. Так, це був хороший рух. І все йде гарно. От, тому проект очікується успішним і, відповідно, ми залучаємо усіх бажаючих до нього. Друзі, проект «Державотворець». Гарна назва. Я вперше про нього чую, так? Помпезна назва, сказала б навіть так. В чому особливість цього проекту і скільки років поспіль він вже проходить у Тернополь? Ну, проект реалізовується вже третій рік, тобто було спочатку два національних етапи, які проходили у Києві. Зараз ми розширюємо наш кругозір і взагалі залучаємо нових людей. Відповідно, зараз це буде проходити в різних регіонах України. Ми є представниками регіональної команди Тернополя. В принципі, сам проект – це проект професійного та особистісного розвитку, оскільки включені різні типи модулів. Наприклад, ми так само, як і будемо проходити стажування у різних органах влади, так і у бізнесі, і так само будуть і тренінги, майстер-класи, і практичні кейси. «Державотворець» – це проект Міністерства молоді та спорту, так, України. На яку категорію молоді він спрямований? Молодь від 18 до 25 років, тобто студенти університетів. Ми з тобою вже бачили. Склали чемодани і поїхали працювати в Польщу. Ні, це не про нас. І це не про тому молодь. Тому ми не хочемо, щоб наша молодь виїжджала за кордон. Друзі, що потрібно пам'ятати перед тим, як, що потрібно знати перед тим, як брати участь у проєкті? Які документи можливо готувати? Якими якостями має володіти та чи інша людина, той чи інший студент, молода людина, аби все ж таки її взяли на цей проєкт? Бо є певний відбір, правда ж? Так, саме так. Відбір триває до 29 вересня. Для того, щоб потрапити на програму «Державотворець Тернопіль», потрібно заповнити анкету. В анкеті є декілька запитань, насправді не важка анкета. Ну, наприклад, тому... які запитання? Просто цікаво, оскільки нам це вже не світить, будемо про них знати. Ну, наприклад, які б ви виконали найперші дії, якби стали президентом, або, тобто, анкета має показати, як мислить людина, от, державницька позиція і так далі. Тобто, є декілька ще вимог, там потрібно віку відповідати, жити на Тернопільщині, ну, також відповідати певним цінностям державотворця. От. Таке. Хто перевіряє ці анкети? Хто потім визначає, чи учасник достойний бути учасником проєкту, чи недостойний? Ну, це буде команда організаторів визначати, і також ми хочемо долучити до відбору партнерів з бізнесу і громадських організацій. Тобто, чи можуть прямі спонсори бути зацікавлені в тому, що ні.
під себе підготують якихось? Ні, абсолютно ні. Тобто відбірна комісія буде складатися з трьох осіб, які будуть мати от право сказати так або ні. Тобто за більшістю буде визначати, чи учасник потрапив в програму, чи ні. Щодо кількості? 30 учасників. 30 учасників. Насправді класна програма, класні можливості. Мені шкода, що коли ми були студентами, у нас не було такої можливості. Так? На вашу думку, таке не те, що риторичне запитання, глобальне запитання, наскільки важливо молодій людині знати про процеси державотворення, так? Навіть якщо це людина, яка не вчиться на економічному фасі, не здобуває економічний фах, припустимо, це, наприклад, філолог, так, людина має відношення трішки до інших речей. Наскільки це важливо? Або актор, так, або музикант, ось, як Михайло. Або будь-яка інша мистецька професія. Наскільки їм, так. Візьму слово, так. Насправді ми всі часом забуваємо, хто ми є. Окрім того, що ми є там філологи, актори, ми є громадяни. І ми громадяни нашої держави. І, відповідно, державотворець – це якраз про ті цінності, які має нести громадянин свідомий. І, відповідно, що потрібно кожній людині? Це знати, як працює держава, як навіть тому самому актору буде, напевно, що цікаво знати, як співпрацюють організації, бізнес, менеджмент, яким чином можна залучити театральну справу. Так. Супер. І навіть якщо ти там хочеш відповідно якийсь стартап організувати, то тобі треба знати, як воно все співпрацює, і ці як шестеренки держави крутяться. Тому програма націлена не на якусь вузьку категорію людей, вона націлена на широку. Просто треба лише проявити цікавість. Ви сказали про те, що програма триватиме, стажування триватиме протягом 10 днів, так? Протягом скільки? 7 днів. 7 днів, тиждень, так? І складається з трьох кейсів таких своєрідних, якщо детальніше про це. Так, якщо розпочати з цього, перший день в нас буде форум, де можуть прийти будь-хто з бажаючих, всі жителі міста. Форум буде проходити у Центрі науки міста Тернополя. Це буде першим етапом нашого регіонального проєкту. Далі йде в нас 4 дні практичних та теоретичних кейсів, які будуть направлені на різноманітні теми, тобто і теми державотворення, і проджект-менеджменту, і тайм-менеджменту, залежно все від спікера. Відповідно, далі наступне – це будуть study-visit в різні громадські організації, в бізнес-сектор і також в органи місцевої влади. І останній день – це вже відповідно стажування в цих самих структурах відповідно до розподілення учасників. Хто спікери? Чи це поки що тримає інтрига, так? Для того, щоб кожному було цікаво подавати саме на програму, щоб стати державотворцем, а не в залежності від спікерів. Але обіцяємо, що буде дуже цікаво. Але це точно люди знаючі, так, знавці свої справи, експерти. І спікери будуть як нашого місцевого рівня, так і всеукраїнського рівня. Програма вже третій рік поспіль проходить, так, є така можливість у молоді Тернопільщини. Якщо говорити про якусь динаміку активності саме молодих людей, наскільки вона зросла за ці три роки? Наприклад, перший рік ніхто про це не знав, там, можливо, декілька заявок з'явилося, а цього року вам просто доводиться відбиватися від бажаючих. Десь так, тільки спочатку програма реалізовувалась на національному рівні, тобто в Києві. Цього року було 100 учасників, а в Тернополі, відповідно, буде 30, оскільки випускники національного етапу вирішили мультиплікувати цей досвід і організувати в 14 регіонах України. Відповідно, паралельно або на декілька днів швидше або пізніше відбувається в інших регіонах така сама програма з такою самою приблизно кількістю учасників. Друзі, де саме можна реєструватися? Куди гуглити, що гуглити, що набирати, аби знайти анкету для реєстрації? Так, нашу анкету ви можете знайти перше. Це на сторіночці у Фейсбуці. Набирайте «Державотворець» в пошуку. Там є події і, відповідно, ви зразу знаходите «Державотворець Тернопіль». Також ви можете знайти нашу реєстраційну анкету на сайтах з новин. Відповідно, також ви можете знайти нашу реєстраційну форму у різноманітних форумах. Це залежно вже, хто на що підписаний, але найважливіше – це сторіночка Facebook «Державотворець події Державотворець Тернопіль». І ще раз нагадаємо, доки триватиме реєстрація? До 29 вересня. До 29 вересня зовсім мало часу, тому обов'язково активізуйтеся. І ще для усіх учасників різноманітних, чи це конференції, чи можливих тренінгів, дуже важливим є
певний сертифікат по завершенню тої діяльності, так, аби засвідчити, що я був учасником того чи іншого тренінгу чи дійства. Як стосовно державотворця, що вручатимете, так, наприкінці? І чи є він насправді таким важливим саме цей сертифікат, чи досвід, який отримують під час самих... Для мене завжди важливий сертифікат. Ну, і досвід теж. А диплом? Це доповнення, знаєш, щоб повісити в рамочку і знати, от, наприклад, я це зробила, так. Ну, ми в першу чергу орієнтуємося якраз на знання та досвід, який учасники отримають, ну, але і сертифікати не забудемо, так. Все, я тоді спокійно. Сертифікати знайдуть своїх власних. Все ж таки, привідкрити трішечки завісу, хоча б анонсуйте одного зі спікерів, які будуть під час цієї школи. Нехай застоїть. Хоча б одного. Чи ви не знаєте? Ні, це ми секрет, знаємо, це інтриг. Але це якраз особливість в тому, що важливо, щоб учасники не знали наперед, хто буде, але буде цікаво. Я не знаю, чи ми запитували, чи не запитували на сьогоднішній день, яка кількість вже подала, заповнили анкети. Чи ви знаєте цю інформацію? Так, знаємо. Станом на сьогодні вже близько 50 анкет. Оце круто. Учасники з Тернополя і чи... Тільки з Тернополя. Тільки нас цікавить тільки місцеві. Навіть не Тернопільська область, навіть не суміжні приміські зони. Тут важливо додати, що в принципі учасник може бути з Тернопільської області, тобто якогось там віддаленого регіону. Просто програма передбачає, що дуже було б зручно проживати в Тернополі. Власне, тому що це тижнево і відповідно кататися кожен раз в Тернопіль буде накладно. От, тому якщо хтось бажає прийняти участь в державотворці, але він, наприклад, живе в гуртожитку, то це все окей, все добре. Друзі, до завершення так ефіру зовсім мало часу. Даємо вам можливість оригінально, креативно запросити усіх охочих взяти участь у цій програмі. Так, ми можемо звук віддавати. 18, якщо то бій 18-25, і ти хочеш знати, як шестерні держави працюють. Ні, я жартую, направду. Ключові такі поняття, не поняття, а ключові аспекти, по яких потрібно пробігтися, все ще, щоб наші телеглядачі запам'ятали в собі цю всю інформацію. Складне питання. Ну, вже ми дали підказку. 18-25. Хочете знати, як діють державні механізми? Заповняйте анкету, де? Можна заповнити анкету в нас на сторіночці в Фейсбуці «Державотворець Тернопіль». Відповідно, вам потрібно, щоб було від 18 до 25 років, щоб ви проживали у місті Тернополі або Тернопільській області, були зацікавлені розвитком вашого міста та взагалі держави, хотіли працювати, розвиватися та змотивовуватися. От, щоб молодь ходила по вулицях і казала: я знаю, як працює державний механізм, бо я був в державотворці, і я не нарікаю, і я не поїду на заробітки в якусь іншу державу, а буду творити тут свою Україну.